Всім привітики! Сьогодні у нас 10-та серія проходження гри Hogwarts Legacy. Радий вас всіх бачити на проходженні. Вам всім величезне дякую за перегляди попередніх серій. Величезне дякую за лайки, за коментарі, за підписки. Дай вам божку здоров'ячка і всього вам самого найкращого. Ми будемо розпочинати. Вам всім гарного перегляду. Дякую, що ви тут. Спасли ми Грифона в попередній серії. Тепер треба далі рухатися по сюжету. Що ми маємо? Так, повернутися на шлях. Професор Фіг у картографічній залі. Я маю поговорити з ним про останні події. Так, йти до картографічної зали і поговорити з професором Фігом. Давайте будемо це відстежувати. Знайти на мапі, де це в нас в Хогвартсі знаходиться. Правильно, ось. Це... Ага, чекай, де це в нас картографічна зала. От. Нам сюди. Помаленьку по сюжету просуваємося. Так, йти до картографічної зали. Окейшки. Пігнали. Що там нам нового розкажуть? Нас же тут чекають, бачу, купу народу. You would be wise not to underestimate this student. Their aptitude for magic is beyond anything I've ever seen, and I've been teaching a long time. It is a joy to have such a student. It can be. There you Ну are. що? Да, ми тут слухали. А ви що, не бачили I нас? received your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before. What did you learn? He and Ranrock were close once, but they had a falling out. You believe he can be trusted? Можна йому довіряти? Наверно, можна. I believe he's trustworthy, yes. He seems sincere, and Serona Ryan trusts him. Very well. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm that he hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy. Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans. Lodgok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Ranrock is searching for something. I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle. Rookwood Castle? My former residence, yes. That castle is also the location of your next trial. Ага, наступне випробування, окей. Ну йдемо тоді. I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. Окейшки, I'm on my way. постараємося знайти. Best of luck. Дякуємо, дякуємо. Потрошки виходить переклад. No time to Потрошки, waste. да. I'll Потрошки, meet you по at чуть-чуть. Rookwood Castle. Кинувся в замку Руквуда. Окейшки, а ти чого тут стоїш? Йдемо до його замку. Привіт тобі, Інола. Да, потрошки виходить переклад. Не все перекладено, звичайно, але чуть є українського перекладу. Так, нам потрібно біля замку Руквуда зустрітися. Йо-моє, чекай, де у нас тут карта? Карта. Так, карта світу. Замок Руквуда. А де той замок Руквуда? Йо-моє, а де замок Руквуда? Прекрасно. Нам потрібно зустрітися біля замку Руквуда, тільки я не знаю, де той замок. Може ти за тобою йти, ні? Ні, не треба за тобою йти. Ну, Хогвартс ось. Та вежа там, а отут замок Руквуда. Так, значить, від Хогвартсу туди треба. А ну, де в нас тут воно знаходиться? А по світу. Так, це Хогвартс. Це башня одна.
А хрен пойми, де той замок Руквуда. Серйозно чи що? Ну давайте тако зробимо, сюди перенесемося. А там помаленьку, може, знайдемо. Воно не показує? Може, то тільки в мене так? О, тепер показує, походу, да? Ні, не показує. А вот аж де. Йо, то так далеко було. Кажеться, Руквуда випробування. Окейшки, йдемо до замка. Таке показує, просто аж було в іншому кінці карти, я ж туди не догортав. А я то думаю, ходжу, шукаю, думаю, куди йти. Да, воно показує. В смислі, хто? А. Щоб не випендрювався, дядько. Чого ти випендрюєшся? Що, в мене забагато? Не вистачає місця, більше нести зіллів Вільгінвельда більше нема як. Поняв, окейшки. Здорово, ти сталкер, привітики. Нам в ту сторону треба рухатись, що це заберемо. Полетіли. А, вот воно. Ти далеко летіти треба було, я вже розігнався. Це так близенько одне до одного. Чекаємо професора. А тут ми вже, бачите, спимо на... Слухай, хоч би далі відійшли. Що розкажете, професоре? What's going on here? Professor Так, що Rookwood was відбувається? right. The place is crawling with Victor Rookwood's lot and Ranrock's loyalists. They're working together all right, but it is not a friendly alliance. I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. Ні, Let's йдемо go. через головні ворота. А йдемо через головні ворота, це що таке? Йдіть до замку. Та через головні ворота можна піти. Я там вже пописку дав одному. Ти хочеш в обхід іти, дядько? Та ну, зайшли би через головні ворота, ми все-таки керівники чи хто ми? Нас з себе вдалося. І ми маємо що тут, через дірки пролазити якісь знову? А, не через дірки. Чого ти трендиш? Зараз ми тобі покажемо, чи зупините ви, чи не зупините. Там перебили всіх гоблінів. Так, це позбираємо сюди і зайти, да? Що? А що? То акцію, то Вінгардіум Левіоса. І що ми маємо? Нас тут чекають. I wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child. We wouldn't need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. You Ну, let them половина board the зрозуміла, що carriage. відбувається, My половина ні. options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach at that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. I will share with you the power that I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found. So, Я unless нічого не you понімаю, want чесно вам another скажу. demonstration of my power, a power that you one day hope to wield, bring me the child. Це він йому погрожував. Ну цей мужик це нащадок того, що на We портреті. already knew they were after you, but now we know they're digging for stores of magic.
And Ranrock knows about the keepers. Yes, I caught that too. Let's go. Said that you'd Макс understand дарує more каналу once you 200 complete the гривнями. next Привіт. trial. Гарного тобі Let's get into стріму. that До castle. Авада Кедавра лишилось зовсім трошки. Форс-квести з Себастьяном. Спасибо, Макс, тобі за 200 гривень. Дякую тобі велике. Дайте їй бочку здоров'ячка, спасибки. Хочеш, щоб вже Авада Кедавра була? Any special words you want me to pass on to your mum? No more happy days. Flash of inspiration. You will be great. Enjoy suffering, do you? How childish! Death from above! An intruder! You've made a grave mistake. Ну, що вас так багато, хлопці? Time to teach someone a lesson. I've had enough of this. Agile thing, aren't you? You're going to regret that. А бляха. Run away. Intend to die. Чекайте, хлопці. Don't do that. Is that the best you can do? Ну тут бачу вас Get you for this. багато щось. Will you hold still? Що, багато вас тут буде? Coward. I hate fights. You will pay for your deed. Майже з усіма розібралися, чи ще ні? Там ми не можемо зібрати, бо в нас вже місця не вистачає. Ми вже стільки все назбирали, що місця не вистачає. Так, торчить наверх. А ми тут вже були колись, слухайте. Ми вже тут з кимось билися. Так, це ми не можемо забрати. І літати тут нам не можна. А чого тут в місцях не можна літати на мітлі? От це несправедливо, як на мене. Хотілося б в місіях на мітлі політати. Нам наверх взагалі треба, да? Ходи наверх, дядько. Я трошки не так пішов. Чуть не в ту сторону. Тут у нас що? Тут у нас скриня захована, нормально. Так, професор Фіг, не дурій. Вони якісь тунелі копають, щоб дістатися до магії. І подиві, які вони хитрі гівнюки. Так, тут у нас якась задачка є, я так бачу. Ага. Ти прям... Ти нас коли трансфігурації навчиш, га? I suppose that's the Скажеш? quick way down. Найкоротший шлях вниз. Поняв. Що нам тут треба зробити? Ці три одночасно, я поняв. Хорошо. Правильно? Правильно, двері відчинилися. А немає нічого захованого? А, нічого немає. Йдемо далі. Йдемо, підвал. В підвалі нас будуть чекати хто? Правильно, якісь скелети. Привітки тобі, Блек, привітки. Вони сруться через головного героя. Один звинувачує, що другий послав дракона, другий, що перший дав вам залізти у повозку. Якщо другий буде хитромудрим, то проти нього буде застосована мощна сила. Якось так. Спасибки, дякую. Дякую за вподобайку тобі, Блек. Спасибки. Ого, добре вони тут наклепали. Знайти портрет Чарльза Руквуда. Йдемте, будемо шукати. Нічого вони тут накопали, я вам скажу. Хлопці тут ні в руку старалися, копали.
Ага, вони ще й машина є спеціальна. This must be it. The store of magic and the source of Джерело Ranrock's сили power. Ранрока, да? Можемо It looks забрати? empty. If they've taken all of it, why are they still here? Ranrock says there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do. Where is that Окейшки. portrait? А от і портрет. Мітла прибирає. Може вони в метро I heard копають. I was hoping that was you. О, привітки. Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container. No. Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic, then they have somehow learned. It cannot be. And sir, Що тут they страшного? know Біди you are нема. a keeper. Ranrock used the term. This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial. Так. Я заслуговую знати більше, я готовий. А ну, про більше щось розкажеш? Sir, surely I've proven myself. In light of what's happened, perhaps you should tell me everything now. The power you stand to wield must first be fully understood. The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed. In the wrong hands, we will simply have to outwit Ranrock and my Good storm, unfortunate Darova. namesake. Very well, Professor. Tell me where I need to go. I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now. А ми ж одні маємо йти, йо, пересете. Так, зв'язатися з стародавньою магією. Де вона тут? Йдемо. Професор Фіг, чекайте нас тут, ми пішли. I would join you if I could. I shall await your arrival in the map chamber. Окейшки, чекай нас тут в картографічному залі. А чого ти з нами взагалі пішов, питання? Друге випробування. Чого ти з нами взагалі пішов, якщо тебе все одно не пускають на випробування? Чекав би нас просто в залі та й все. Rebellion. У нас тут за випробування. Ага, тут також все буде дуже весело. Я так бачу. У нас тут? Тут щось на землі, там щось відкривається. Тут у нас нічого по суті. Тут у нас що? Є двері. Ага, бачу. Так, відкривається портал. І відкриваються двері в ту сторону. Окейушки. Там треба, я так поняв, далі пройти, це туди треба пройти. Що ми маємо? Знизу ми маємо оцю штуку. І тут ми маємо оцю штуку. Так, що в нас через це? Через це ця штука закрита, а ця штука взагалі ось така. Ага. I need to reposition that pillar to climb out of here. Ага, Perhaps ага. the archway is the answer. А якщо ми сюди зайдемо? Ні, тут нічого не міняється, тільки через ту сторону міняється. Окейшки. Wingardium Leviosa. А те, що не можна зробити, щоб ти стояло? А чи просто залізти треба? Wingardium Leviosa. Можу тебе якось тако поставити? Не можна тебе поставити, слухай. Одна є, хорошо. Це друга. Слухай, нічого собі. Тут ще навіть є скриня захована. І є отака штука. Wingardium Leviosa. Як ми тут тебе поставимо? Поняв, все поняв. Це ми ставимо сюди. Це ми ставимо сюди, а потім. Потім отако вилазимо та й все. Ось так. Просто левіоса, щоб воно само летіло.
В мене є та лавіоса, от вона. Так щось тут стукає. Блін, ця підлога мене завжди трошки бентежить. Так, а ну-ка давай тако. Сюди поставимо бойові заклинання. Є. Бо я відчуваю, тут ніби це треба буде багато з ким. Під нами піднімається. Так, з одної сторони щось є. Там глянемо, що це в нас тут. Я думав, що там трохи по-інакшому, да? Ні, бачиш. Це доволі просто. Ваші спорядження заповнені. Бляха, треба було перед цим попродавати спорядження, а я не попродавав. Що в мене взагалі тут по спорядженню є? А, тут рукавиць скільки. О, це ще навіть кращі рукавиці. Це 63, це ще кращі рукавиці. Так, давайте ці знищимо рукавиці. І ці знищимо рукавиці. 2 місця в спорядженні звільнилося. Потім. У нас тут є якісь нові плащі, але вони такі ось собі знищимо. І ще цей знищимо. Може щось знайдемо краще. Треба було все попродавати. Я так і знав, зараз сюди піду, тут буде всякого класного багато, а я... А, це вінтер ще хуже ніж було. Тільки все буде класного, а я буду... Кармани всі будуть в мене зайняті. Що в нас далі? Далі в нас знов сила десь тут. Слава Україні! Героям слава! Привітки, ти не що брехати, привітки. Що ми маємо? Маємо тут прохід кудись, але тут зачинено. Якщо ми тут дивимося, тут є якась штука. Це можна крутити. Це можна... Чекаємо. Так ми не можемо дістати, а так можемо дістати. Хорошо, а з цієї сторони що в нас? Скриня, окей, а ще що? А з цієї сторони кубик. А куди нам треба? І тут кубик ми маємо. Ну тут закрито. Чекай, я не можу поняти для початку, куди мені взагалі треба. Не туди треба, да? Куди? Ну тут якби є ділянка, куди можна піти. А ну чекай, ну. Бляха, там все одно зачинено. Точно наверх туди? Окей, давай тако тоді. Почнемо з простого. Хоча б з чогось давай почнемо. Тепер тут відчинено. Хорошо. І ми можемо туди піти. Ну це типу понятно. Але щось воно ж тут дано аж 2 кубика. Тут скриня. І скриню тут дістати ми можемо якось? Чи не можемо? А ну хоч сюди. Окейушки, підождітно. Тут у нас просто зачинені двері. Чекай, бляха. Ну тут скриня, як я тут заходив? З самого початку. Нащо мені взагалі оця статуя? Щоб мені туди залізти, я так зрозумів. Чи щоб не туди? Сюди я не залізу, да? Ай, бляха. Наоборот розбився.
А йо, пересете. Ну тепер тут відчинено. Прекрасно. Толку з того, як тут скрині нема. Ми розбиваємося, то все зупиняється. Ну, туди я прийти поки не впер. Як? Тоді йдемо сюди. Тут нас вже чекає дядько якийсь. Ти хоч б'ється чи що? Тому жену його в баню. Ні? Fringo! Finger! Places! Fringo! Нормально. Підождіть, хлопці, я думаю. Я думаю, як з вами битися. Ну такое. Можна було б і сильніше. Я просто думав, як їх можна прикольно перемогти. А прийшлось перемагати, як завжди. Окей, це треба активувати, хорошо. Тут на що? Тут у нас нічого. Можна активувати так і так, а ну що... Так ми можемо змінити... Окейушки. Воно крутиться, хорошо, йдемо тепер сюди. А що тут у нас заховано? Нічого чи що? Чекай, а чого воно само відчинилося? Просто нам в ту сторону можна було скриню забрати. А ну назад. А якщо через це? Нічого нового, все по-старому. Йдемо далі. Бляха, ці сходи мене завжди лякають. І сходинки. Куди тут? Ага, вверх? Вниз? За ними? Йдемо за ними тоді. Так, маємо одну таку штуку, маємо таке, і нам треба наверх дістатися, да? З тої сторони у нас що? А ну-ка. Ой-ой, бляха. З тої сторони нас вдарив невидимий дядько. А так? А так видимий дядько. Підожди, дядько, бо я ж тебе не бачу. Так нечесно. А ти з цієї сторони? Все, бачу. Де ти там? Не ховайся, виходь. А ну тебе. Ну це інше діло. Вони невидимі мене били. Це так задумано грою, чи... Ну, скоріш за все, так задумано. Значить, з цієї сторони в нас ми заходимо, і з цієї сторони в нас... Просто їх видно було, так? Да? Є кубик. А якщо з цієї сторони, то є така штука. А якщо ми це використаємо, то воно буде крутитися, да? Hitting those marks readjusts the archways. Perhaps there's a way forward from the other side of this one.
Треба перейти на цю сторону, да? Залізти на кубика, да? Потім залізти туди. Чи тут ще десь є кубик? І не треба залазити. Окейушки. Чекай, хто це був? Хто це був? Хтось тільки що передо мною ходив. Десь є кубики? Є одна тільки ця штука. Більярд. Is it possible to pull one of those blocks through the archway? Якось треба це зробити. Моя голова взагалі не варить. Як це просунути, щоб воно було... Блять. Ну це повернути, то я поняв, а як тут мені вилізти? А ну хоч сюди. Як мені тут вилізти? От оце питання для мене відкрите залишається. Не можете якось підняти? Отакого. Не можна. Туди я не вилізу, окейшки. Треба пошукати, може тут ще щось є. Так, а можливо варіант просто левіоса залізти, оце повернути і ти заліз? А я можу, хіба левіоса воно буде утримувати його? Ну окей, ну вот. Бляха, давай сюди. Як тебе до себе притягнути? І що, тут типу можна залізти? Воно падає. Воно ж типа не тримається. Ну я можу, от левіоса я примінив, да? Ну як я пускаю, воно падає. А як зробити, щоб воно тримало? Так просто хіба не треба перейти з того боку? Як варіант. З цього боку воно в іншій стороні. Ми тут то залізли, да? Але воно з іншої сторони. Блядство. Його треба на цю сторону може перетягнути. На сходи? Тут нічого немає. Може його просто, блядь, ось сюди поставити, залізти та й все? А я мучуюся з цим. Тут хватить йому? Ні, йому тут не хватить. Воно продумано, щоб я тут заліз. Так. Підіймає та контролює рухомий об'єкт.
Понятно. У мене є просто левіоса, є вінгардіум левіоса. Важка не варе геть. Давай тако тоді. Wingardium Leviosa. Ну так вона не залізе. Так високо дуже. То на мені треба на ту сторону. А, то можна сюди і залізти. Йо, пересте. Походу. І не можна. Ні, блядь, не можна сюди залізти. Та йо-моє, як це зробити з After тої pulling the сторони? block out through the archway, I can place it where it can be climbed on while on the other side of the archway. Ага, ага. Спасибо ти за підказку, яку я не поняв. Wingardium Leviosa. Та я не можу переміщати. Ну чого ж зробили, щоб його, блядь, переміщати, правильно? Ви ж зробили, щоб його переміщати? Wingardium Leviosa. Ай, коротше. Треба щось придумати. Wingardium Leviosa. Давай туди. Чекай, як я тут проходив і воно було? Блядь. Є два левіоса, один левіоса і вінгардіум левіоса. Ти використовуєш вінгардіум. А якщо просто левіоса, то що? Воно утримує його? Прикольно. А я цього якось не помітив. Є два левіоса, один левіоса і вінгардіум левіоса. Ти використовуєш вінгардіум. А нахрена ми тоді вінгардіум левіоса вчили? Якщо є левіоса. Хорошого стріму, посіпки тобі. Нащо ми тоді вінгардіум левіоса вчили? Опа, там була скриня. Я щось не поняв, а як ми можемо піднімати цим речі? Левітує предмети та ворогів. А, йоп, бляха, я зато завтикав, що воно левітує і предмети. Оце, звісно, дякую. Бо я щось взагалі після роботи геть башка не варить. Я ще таке випробування пішов робити. Що у нас тут? Скринька. Я щось навіть не знав, що воно предмети тримає. Це для мене було відкриттям. Ти що, живий чи не живий? Так, хтось є тут? Так, тут знов десь є. Десь сила є. Це та сила.
Древня магія. Десь тут. Ось вона. Що тут міняєш? Ми можемо просто сюди піти? Щось ти міняєш, ну давай, хорошо, давай. Ти робиш так, щоб ця штука крутилася? Ми можемо якось забрати той ящик. Хорошо. А як ми його можемо забрати? Якось отак? І це все на цьому, чи тут ще щось можна зробити? Чи це все на цьому? Що, ще раз ящик можна забрати? А другий раз не відкривається. Блін, реально, оця штука зроблена тільки для того, щоб я відкрив ящик. Це якось чересчур. Перебор. Перебір, як на мене. Тільки всякого робити, щоб я ящик забрав. Я думав, там треба якось щось відкрити. Що у нас тут? Зібрати еліксири. Це значить, ми проти когось будемо битися. Дуже добре. Це дуже добре. Значить, проти когось будемо битися. Біда. Так, один типу бойовий, а Вінгардіо може допомогти з перенесенням речей для переїзду. Ага, щоб не було сумки важко нести. Руки не боліли. Якщо хілок надавали... Ну, в мене вже хілки не лізуть в руки. Ви не можете нести... А, зіллів. Киюшки. Ось і бойова арена. Мечі, один бачу, другий не бачу. Дуже добре. Бляха, половини не бачу, половини бачу. Давайте тако тепер. Не туди. Сорян. Хлопці, не в ту сторону пішов. Я тут... Приземлив хлопця. Де той, що останній, а от і він. Більш нічого нема? Слабаки. Віталій, доброго... Привітки тобі зі Старкона, Віталій, привіт. Тільки сказав слабаки і тут маєш. Ой-ой-ой. Больно?
Позбираємо. Ловив писок. Я встиг. Позбираємо ці штуки. У нас ще є тут. Я встиг похилитися. Давай, дядько, вже трохи успокойся. Почекай, дай я позбираю. Ого, оце було мощно, не спору. Це треба якось в нього з рук, типа, вибрати, чи що? О, то в нього можна проти нього битися, слухай. Проти нього можна спеціальні атаки використовувати. А вчекайте, хлопці, не бійте. Ай, больно. Ти ще довго жити будеш тут. Я потім по тобі чимось кинути. Ай-яй-яй. Ах ти ж. А як ти по мені попадаєш? Гімно то мала. Ну давай, ще трошки, ще на один удар. Давай, якось тебе гарно би вбити, було б добре. Гарно не вийшло. Що маємо, то маємо. Фіолетову сферу можна знищити фіолетовим заклинанням і буде боляче ворогу, а не тобі. Коротше, колір сфери, колір заклинання. Я так більш-менш розуміюся в тому. Проти ворогів в основному застосовую ті заклинання, якого кольору в них щити. Це в нас друге випробування таке було. Чесно, я так поняв, вони над першим випробуванням трошки заморочилися, попридумували там всяких штук, а за друге випробування вони такі, ми коротше манали. Ці слоти в спорядженні, та йо-моє, з вашими спорядженнями. Що ти так в спорядженні багато місця маєш, чи що? Дівко, а? 50 копійок. Заберем. 50. Заберем. Давай, берем. Може тут в ящику супер легендарний капелюх. Ні, просто блакитний нічний ковпак. Поняв? Навіть бос не відрізняється, да, кстати, боси абсолютно однакові. Третє, мабуть, завдання буде просто прийти от сюди і юзанути. Цей омут пам'яті, чи як і називається. Що там? Показуйте.
Щось нове і щось цікаве має бути однозначно. Якби був переклад, було б добре. I must say I'm curious to hear of Isadore's travels. Do come in. Please, Кожного have a випробування seat. буде. Мощно. Isadora, we are all most intrigued to hear. Ця що з давньою магією говорити може, так само, як наша I've героїня. something to show you. Ну, бачить її точніше. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Батька син був, але він Father вмер. hasn't spoken І since тепер my він такий brother ходить. Без настроєння. died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Та, ви маєте силу, щоб зняти біль. Наприклад, чари забуття. Що він просто за сина забув. Ти не кажеш, ти в банці зараз брата будеш чеклувати? Isadora. What have you done? I took his pain. This is uncharted magic, Isadora. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. But the traces of that magic are different from what I've seen before. Thank you. От таке випробування вийшло. Забрала біль і щось створила. А що створила? І в банку закрила. Його знищити можна? Десь ці банки збираються? Чи просто одна банка? Що ти тут, професор, не скучав? You're back. And in one piece, no less. І цілими шматочками. Слухайте, хлопці, а ви якісь маєте нові завдання? Там ще двоє має бути. Я так поняв, що 2 завдання має бути. It is good to see you again. Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path. Thank you, Professor. I shall keep this second artifact safe, as you've advised. Good. Are you ready to move on? А як же ж? Звісно, готові. I'm ready for whatever comes next. In that case, introductions are in order. Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Neve Fitzgerald. О, нова дівчина. І нове випробування. How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to. Thank you, Professor. It's a pleasure to meet you as well. I am certain that you are more than capable of completing my trial. However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial. We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately. Хорошо, хорошо. Of course. Professor Fitzgerald needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic. If you learn more about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Very well, Professor. Я що хочу сказати. Блять, та в них всі випробування одинакові. Ви створюєте гру, блять, AAA проект. Ви, блять, не можете зробити щось прикольне. В цього, блять, чувака бігаєш, робиш якусь хрень непонятну, і що в ітозі? Чим ти випробуванням вони б доказати хотіли? Що я можу, блять, рухати сфери чи що? Так само, як з цим.
В кінці один і той самий бос, його перемагаєш, в омуті ти показують... що показують? Показують спогад. От чим їхні два випробування, що вони нам дали? Ні хрена вони не дали. Одинакові боси, одинакове все. Тут, мабуть, те саме буде. Бігати, щось крутити, щось кудись переноситися. Ну, блін, реально, хлопці, ну, це, вибачте, ну, мені це трошки мене бісить. Це, блядь, дорога гра, яку всі чекали, а ви робите, блядь, все однотипне. Якщо тут буде те саме, що тут, то це взагалі буде піздець. Вибачте за слово. А четверте, то це їй-богу. Ви не можете створити 4 різних випробування. Не знаю, тут на, щоб, блядь, на розум, тут, щоб на силу, тут, блядь, на мітлі літати, чи ще якась херня, ну вона там професорка. В кінці все разом додати, щоб ми могли там, блін, ну різне. На розум, на силу, на сміливість там, на ще щось. Ну, щоб вибирати можна було. Ну, наче перший спогад тих з правого ока, це з лівого. Може наступні з іншою статуйкою. Ну, дай Бог, щоб не з носа текло. Та й такі справи. Ні, просто реально 2 завдання, 2 однотипних. Ти півгри бігаєш, щоб виконати якусь хрень від оцих телепнів. От ви не могли щось придумати, хлопці. Ну, оцей, може, придумав перший, а цей з нього списав. Може, таки в неї буде щось прикольніше. Да, професоре? Чекаємо третє завдання тоді. Continue to hone my magic. You do learn quickly. Hopefully you will soon hear from Lodgok as well. And we shall learn how he fared with the helmet you retrieved. Well done today, as always. We shall speak again soon. О, вже й зима прийшла. Бачите, кожне завдання на кожну пору року. Вже й зима наступила. Тут є ялинка. Хоч перший раз переночували тут, слухай, дівко. Завдання завершено, красота. Що у нас тут по пошті? Щось є по пошті нове? Це що у нас? Відносини. З Себастіном із Онай. Ага, поняв, навіть відносини відчинилися. Непогано, непогано. Так, що у нас тут на голову? Нова штука, але вона така в особі. Так, плащі. О, зато у нас є нові шарфи получше. Ай. Нові покращені шарфи. Прекрасно. Це спорядження треба попродавати. Так, до речі, по талантах. Що у нас тут по талантах? 4 доступно. Можна темні заклинання відвчати. Експілярмус проклинає ворогів. Оце, до речі, непогано. Я експілярмус використовую часто. Візьмемо експілярмус проклинає ворогів. Так, по основних, що тут ми можемо вивчити? Так, закляття завдає прямої шкоди при ударі. При ударі чого? Ну, візьмемо. Так. І це закляття. Десценду створює навколо ударну хвилю. Ну, це таке собі. Розрізає... Поняв. Це треба, щоб вони двоє стояли прям. Ну, давай візьмемо. Один залишимо, поки хай буде у нас один талант. Окремо. 260 очків досвіду дало. Хорошо. Що в нас тут взагалі по завданням іншим? Доручення професорки. Виростити, зберегти гірчак. Фліпендо можна вивчити. Так, в тіні навчання. Це з Себастіном можна Круціо вивчити. Ну йдемо, повчимо Круціо. Чому б і ні? Чому б і ні? Навчить нас Круціо. Де тут ближче? Йдемо до головних сходів. Заборонені заклинання. Це трошки та Авада Кедавра буде, да? Авада Кедавра! І буде мощно. О, вибухові заклинання бомбарда. О, бомбарда. Бомбарда це мені подобається.
Бомбарда, це мені подобається. Ну-ка, що там треба для бомбарди? Так, спопістівінг. Ворог і порок. Це щось у нас сюжетне. Потім. Отримати діроколя з допомогою схопи торби. Діроколя. Отримати гігантську пурпурову жабу з допомогою схопи торби. Так, переклали за цю торбочку. Окейушки. Ну, все одно спочатку нам треба зустрітися з Себастьяном. Він нас чекає. Там вниз. Нам вниз. А в школі на метлі, да, не можна літати. О, тут нас навіть ще й не було. Привітки, хлопці. 39 золотих. Прикольно було б, якби зробили, знаєте, коли немає місця в інвентарі, щоб воно з ящиків давало золото. О, здорово. Та, ми тутки, Себастьян, здорово. I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. Ну йдем. He's this way. Так, дій за Себастьяном і зустріньте Омініса. Щось там з Омінісом вони не поділили, по-моєму, чи що? Маємо. Каже, я можу з ним поговорити. Ти кажеш, що ти там з ним можеш говорити? Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. Як хоч можу розповісти. Давай, розказуй. Revelio. Що нема? Ми хоч не в жіночий туалет йдемо? То був чоловічий туалет. А, це чоловічий, там жіночий. There he is. Good luck. Удачі, спасибо. Поговорити з Омінісом. Хорошо. Омініс! What are you doing Здорово. here? Що ти робиш? Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about... What was it? Scriptorium? He told you about that? He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more, though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. Так, місце, де знаходиться скрипторій Салазара Слізерина, знає Омніс і його родина. А ще про те, що вони не можуть довго уникати непробачені заклинання. Ага. Так. Вона постійно писала моєму батькові про свої спроби проникнути туди, а потім вона просто зникла. Більше ніхто не намагався увійти. Так, ти не цікаво, що всередині? I'm sorry about your aunt. Don't you want to find out what happened to her? Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory. Get you answers about Slytherin, and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well.
I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. Окейшки, Себастьян, ходи, там наче все нормально. We don't regret this. Це можна запалити? Over here. Confringo. These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged. It wasn't you who told me what I needed to hear. Привітки, Алекс. Здорово, давно тебе не бачив. Opening the entrance has something to do with threes. Якось з деревами. 3 heads are better than 1. It's 2 Якось з heads are better деревами. than 1. Revelio. And by that logic, 3 is better than 2. Simple mathematics. Щось з деревами пов'язано. Що пов'язано з деревами? Remember, 3 braziers are involved. Someone was actually listening. I Ну do так that от вони ж. occasionally. Ну, раз, два, і оце 3, наверно, що, да? Так я їх вже запалив вже до цього. Їх треба в якійсь певній послідовності запалити. Something's happening. Їх треба в певній I послідовності hope we're запалити. ready for this. Пам'ятаєш мене? Звісно пам'ятаю, чого ж не пам'ятаю. Dark, ominous corridors. My favorite. No comment. Come on, that was a good one. Що у нас It's like тут a є? locked door. We may want to look Записка. around. Записка. Записка, яку я не прочитаю. A journal Так, це entry. треба Signed by полагодити. Noctua Gaunt. The rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice I hear. Так, слухай, ти. Привітки, New Games UA. Здорово тобі, друже, привітки, давно ти не бачив. Так, це пов'язано з тим, що дитинство його змусили використати круцю проти людей, бо його родина... А, ну це я пам'ятаю, це він говорив. The voice Так, is ominous. ancient, sinister. You hear a voice. It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, Як "Speak тобі to гра? me." I'm Зараз я a розкажу, як parcel гра. mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I'd like to be able to talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Коротше, New Games, що ти скажу на рахунок гри. Якщо брати з розрахунку фаната Гаррі Поттера, яким я не являюсь, але мені подобається там цей, серія фільмів, подобається, але фанатом сильним я не є. Якщо з сторони фаната брати, то це все охренітельно класно зроблено. Гарний замок, гарні локації, Хогсміт, світ, літання на мітлі, це все охренітельно. Якщо взяти з сторони геймплею, та, тут є багато заклинань, прикольно. Ну все однотипно йде. І, блін, от мені зараз в тих перед цим було 2 випробування, вони одинакові, абсолютно. Це, знаєш, ніби гра від Ubisoft. Far Cry. Треба захвачувати аванпости. Тут є теж замки, які треба лупити, бо там всі збираються, це аванпости. Відкривати світ. Відкривати для пересувань вишки і щось тому подібне. Трошки, однотипно. Бігаєш, і більшість завдань це принеси-подай. Ну, як в кожній грі. Тобі треба піти туди-то, взяти то-то і принести сюди-то. Ну, в загальному поки, десь на 7. На 7 я поки цю гру оцінюю. Також, щоб прям дуже. По сюжету, наприклад, якщо взяти, сюжет мене поки що нічим не дивує. Поки що нічим він мене не дивує. Він тако просто собі легенько йде. Така маленька поки історія. Щось такого прям вау, поки я не бачу. Так, є ідея. I am having thoughts, but I'm still convinced we should go ahead. Так, а де взяв українську локалізацію? When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. В недрах Stand інтернету. Знайшов українську локалізацію в це недрах інтернету, але вона не все перекладено. It worked. Ominous, you possess a rare ability indeed. Поки там не все перекладено, але більшість перекладено. Between the two of us. Так, хлопці молодці, дівчата, що переклали стільки в цій грі. Це вже доволі непогано.
Локалізація потрохи офіційно робиться. Ну, потрохи, так, це не офіційна локалізація. Like a maze. Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve. The door we came from, it closed. And there's more than one gate ahead. Then look closely at each gate for clues. Revelio. Dial requires focus. Aunt Noctua said the same. It may take practice to solve it. Що за механізм? That didn't sound good. Поняв. Salazar Slytherin didn't make this easy. Треба якось щось зробити. Ну тут по-любому має бути підказка. По-любому має бути підказка. Є такий знак і такий знак. Тут є такі знаки. Є коло, хорошо. А є змія? Треба, щоб зверху було коло, а знизу була змія, да? Окей. А тут більше нічого нема? Lumos. Там знизу є прохід. А ну йдемо глянемо, що тут. Так, записки. Траля туди-сюди і нічого не This понятно. journal entry. It mentions getting lost and being unwelcome. Небажані гості можуть загубити, так кажуть. Ще один замок. Їх два замки. Хорошо. Це в нас. Два замки для двох дверей. Значить тут в цих дверях щось заховано. Глянемо, що тут. Де в нас люмус? Lumos. Люмус. Якийсь знак. І ця штука. Окей. Якийсь знак і ця штука. А що це за знак? Може це М-ка? А, то тут до хрена знаків. Йо, пересете. А ну давай попробуємо спочатку мою догадку. Так, моя догадка правильна. Як справа зі світлом, Андрій? Ну, на даний момент поки не виключають. Тепер на цих дверях у нас що? Бичок. Бичок і ще якась штука. Бичок і якась штука. Ти пам'ятаєш прикол з Сергієм Притулою? А чого ж не пам'ятаю? Пам'ятаю. Так, бичок і якась штука, треба запам'ятати. Бичок і якась штука, бичок і якась штука, бичок і якась штука. Так, бичок. Бичок. І оце. Look in a mirror, Sebastian. That sounded promising. Another dial solved. Impressive. Йдемо глянемо, що тут. Nice work. Та-да, дякую, дякую. Зараз одна записка. Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards. Painful. That's the part I'm wary of. All I heard was rewards. Keep going. Так, такий знак і такий знак. А нам туди треба, хлопці? Точно? Де я тут двері відчинив? Ага. Lumos. Проблема в тому, що я вже, бляха, забув, які там знаки. Проблема в тому, що я вже забув, який там знак має бути. Так, якась типа рибка і якесь отаке. Якась рибка і якесь отаке. Окей. Ніби запам'ятали. Not the welcoming sort, was he? Так, добре, що воно автоматично відкриває. We're another step closer to the scriptorium. Ominous. Your aunt wanted to change your family's traditions. Lumos. She did. And she was my favorite person in the world for it. I spotted something ahead. Хлопці, нам сюди. It's troubling.
The gate! Що тут? I think we're locked in. Тут пише? Then Crucio. Salazar Slytherin is not yet finished with us. Треба використати круцю, щоб відкрити двері, хлопці. А ну вчіть, я зараз відкрию. Ominous. A skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. This За допомогою рекомендацій я попав на твій стрім, до речі. is where we'll die. I shouldn't have Кіньте listened to на either то. of you. Ominous, I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. Круцю використати. Себастьян, ну давай вчив його мене You said круцю. you know what to do. Tortured faces on the door and Crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? Окей. He does seem a bit cross with you. I'll speak with him. Good. Work your magic, so to speak. Wish we had some liquid luck. All of this could have been avoided. Так, з Омінісом треба. Ominous, I hadn't imagined we'd end up trapped like this. Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. The Cruciatus curse is pure torture, I would know. Sebastian told me a little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice. Should have known he would have told you. And one always has a choice. А, там, коротше, цього хлопця I'm в as дитинстві guilty as вставляли the круцю worst of my використовувати, йому це не family. подобалось. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. А пробачив ти себе, Spell's не the reason I переживай. have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. If you cast Crucio, you will regret it forever. Та ні, не будемо нічого шкодувати, не переживай. Давайте вчіть. What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. Так. Дуже добре, я що? Я не хочу вчити. Я хочу вивчити. Але на мені давай попробуй, навчи мене закляттю, і я накладу його на тебе. Що перекладено те, напевно, що треба вибирати, га? I want to learn the curse, but I won't cast it on you. You need to cast it on me. I shan't forget this. Погнали. Давай. Каже, бери третє. Та ну, Ready? сталкер. I'm ready. А що третє? Тут теж дівка не випендрювала, знала, що больно. Are you all right? А, нормально. It was excruciating, but I'll survive. Let's keep moving. We made it. Що ми тут вивчили круцю, да? І окейшки. Поньк. Salazar Slytherin Scriptorium. Revelio. I can't believe we're here. Так, старий скрипторій Салазара Слізерина. Таємна та добре захищена кімната під Хогвартсом, де Салазар Слізерин, схоже, проводив час, будучи різні довгострокові плани з повагою до студентства і розмірковуючи про розбіжності, які він мав з іншими засновниками. Окей.
Вона просто знає, що вона головний герой, тому не помре. Ну, книга заклять лізером Sebastian, підняти. ominous. There's a book just here. You found something? Ти You знайшов, two go звісно. ahead. Let me know what's in it. I'll wander around a bit. А, бляха, ваші слоти зайняті. Я капустину викинув випадково. Підніми капустинка. Капустинка, лізь назад в карман. Я випадково викинув капустину. Що у нас тут по спорядженню? Давай це викинемо. О, викинули окуляри, знайшли толковіше. Revelio. Так, дати книгу Себастіну. Біжу. Себастіан, підожди, зараз віддам. Так, тут ще один листочок. Щось тут написано дуже інтересне, скоріш за все. І тепер в мене знову місця нема сперечень, щоб відкрити наступний. Та бляха. Що тут можна викинути? І можна вдіти окуляри. Ці викинути не буду, вони 150 гривень коштують. Давайте викинемо щось таке, що воно коштує не так дорого. 90, 60. О, оце викинемо. За 60. Він сказав, що використання непробачених заклинань міняє людей, можливо, це було сюжетне. А ні. Так, невідомий предмет для обличчя. Во, не просто так викинув. What do you think? Looks like a spell book of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. Каже, що ту книжку прочитає. Потім щось нам розкажемо, може бути. Що, бахнем того пивка трошки? I don't want to leave, but I owe you. Both of you. Ну, будете мати тепер собі... We'd never have made it this far. Будете собі мати тепер схованку. We could have died. We must swear never to do this again. То, хлопці, розбирайтесь тут з собою, а ми маємо залишити якось скрипторій. Да? А, тут є вихід, йо, перестає, я вже назад хотів йти. Слізеринські підземелля. От для чого ті статуї по Хогвартсі стоять. Best news I've heard all day. Ominous. About your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. I'm truly sorry about your aunt, От що темну магію казали вроді не використовувати більше, але... I suppose after all this I am grateful to know what happened to her. Thank you. Каже, але з іншої сторони тепер знаю, що з нею сталося, тому дякую. Ми навіть випробування, певне, виконали. А ну глянемо. Що там ми виконали по випробуваннях? Випробування. Завдання. Поньк. Шляпу нам дадуть. Якусь таку собі шляпу. Можна було і прикольнішу нам дати. Що у нас нового в речах є? Купа записок. Спорядженням ніби попродавати, їй-богу, бо там... Капець, що робиться? Тут десь зверху має бути вогонь, який я не активовував. Якось його можна активувати? Опа. Чекай, там 500 золотих ховається. Ось сюди. Ось так. 500 золотих в кармані. Глянемо, що нам далі по завданнях йде. Так. Попі треба. Так, професорка, бомбарда. От бомбарда хороша штука, мабуть. Так, тепер з Натті можна піти кудись. Натті дізналась про чарівника в Нижньому Хоксфорді, який переслідує Теофіл Харлоу. Права рука Руквуда, я повинен зустрітися з нею там, щоб розібратися. Окейушки. Але Гомора, ну це ми ще в процесі. Зустрітися з Попі поки що там є. Треба з Натті зустрітися, і я би... ні, давайте тако.
Давайте тако, давайте тако. В мене ідея. Спочатку треба піти в Хогсміт. В Хогсміт продати речі, бо в мене тих речей назбиралося ціла купа, я їх не ношу. Вони займають місце. А так би якусь копійку заробили. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Дивіться, вже зима на вулиці. Так, де у нас тут той магазинчик з речами? Йдемте сюди. Одяг. Ну, по логіці було, щоб одяг можна було продавати тим, що займається одягом, дорожче. А насправді, кому його не продаєш, кругом одинакова ціна. Кругом одинакова ціна. Кому б я не продавав одежу. Так, це продамо. І це в мене 9 тисяч гривень назбиралось вже. Ми непогано живемо? Опа. Ну ладно. Так, невідоме продавати не будемо. А це продамо все одно. 11 тисяч маємо. Suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Опа. Тут ще є ящичок один. Well, hello there. Come in, look around, and if you've been Підождіть. eating chocolate frogs, please refrain Ящичок. from touching. Я ще вже відкривав, вроді би. 500. Хорошо. Хоча я його вже відкривав, але його можна ще раз було відчинити. Десь тут в мене є додаткові завдання в Хогсміті, можна їх повиконувати. Це ж 4 штука. Отруйна помста. А ну йдемте. Отруйна помста, погнали. Звідки, дядько? I'll fix him, that charm grinder. Здорово тобі. Sir, is everything all right? I'm plotting a sort of revenge against my ex-business partner, a conniving fiend by the name of Alfred Lawley. I'll show him volatile. Так, я можу побачити, чому, чого That must have ви... been frustrating for you. Yes, it was. Terribly. I'm simply passionate about my work. Supercilious fool. He's passionate about things too, as I intend to remind him by relieving him of his a venomous tentacular he's grown from a seedling that was to be the keystone of our business venture. I can't get anywhere near it with Ruth Singer watching me like an augury. Lawley's doing, but no one would suspect a student. How would you feel about Красти committing some... рослину? Ти що? Ми вкрадемо рослину, ми не будемо красти рослину. I'll Давай get the зробимо. venomous tentacular for you. Marvelous. I know a fellow seeker of justice when I see... Take as many herbology Красти, supplies as конечно, you не like файно, while але you're in підемо his вкрадемо. cellar. All I ask is that you bring me the venomous tentacular. Отруйні щупальця. Remember, I just need that venomous tentacular. Так, знайдіть підвал. Йдемте. Будемо шукати той підвал. Seems I need to find Mr. Lawley's cellar. This must be it. Ну теж, якомусь незнайомцю на вулиці маємо допомагати красти. То йди сам кради. This must be the cellar. Now, to find that venomous tentacular. Better not let Mr. Lawley see me. Ми можемо його зачеклувати. What could be? Stop! Stop, bandit! Бляха, я думав, ми можемо його зачеклувати. Даремно я підійшов так близько. Даремно. Тут у нас щось заховано, якась копієчка. Чи ми не можемо гроші взяти? Ей! Гроші бери. Не може.
По-моєму, нас тут підставити хочуть, ні? А бляха. Дядько якийсь так дивно ходить. Шапочка. Чекай, дядько. Підожди. Не цей. Це ми заберемо. Смисл з тих дверей, якщо можна пройти через дирку в стіні, правда? Ні хрена в нього підвали, я там скажу. Добрий в нього підвал. На пів Хоксміта підвал. А павуки тут звідки? Не бачиш. Ну звідки тут павуки? Ну реально. Taken over the whole house. Та що ви такі? Нас точно не спалить той чувак? Чий це підвал? Він давно тут прибирав? Що тут таке робиться? О, інше діло. Йому пора тут прибратися в цьому підвалі, бо тут таке робиться, що капець. Пусточку позабираємо. А ну, можемо вилізти? Як це не можемо вилізти? Тут є, може, драбинка? Немає драбинок. А ні, є отам далі. Це нам забрати. Now that I have the venomous tentacula, I should return to Mr. Barnes. Revelio. Confringo. Ти не можеш це забрати? А ну. О, молодченка. Так, поверніться, повертаємося. Непоганий такий підвальчик. Ага. Так, щось він знайшов в книжці Салазара Слізерина, поняли? Так, давай, може там Авада Кедавра. Було б непогано. Івнюк, що ти тут робиш? Підемо цією стороною. Це була охорона, якщо хтось проникає незаконно, то його з'їдають. Та ні, це просто чувак давно не прибирав в тому підвалі, мабуть. Погнали. Готово. Так, а в те імперію є? Нема, звичайно. Це перше було тільки закляття. Яке ми вивчили. Серйозне таке. Ну, в принципі, ця місія дала нам пару капустин, мандрагору дала. Він ще має дякувати за те, що павуків прибрали. Може він того зверху оце і ходить, заглядає по тим бочкам, бо не може підійти туди вниз. Completed that errand for me yet? Hello, Mr. Barnes. I have that venomous tentacula. Wish I could see Lawley's face when he realizes his prized possession is gone. We'll see who's volatile now. Well done. I'll take it off your hands now.
Ти пропоную гнати самогон з мандрагори? Так кисленьке може буде. Так. Нате вам, я хочу, щоб мені заплатили. It Звісно ж wasn't вам as easy to come заплатили. by as I had expected. Гроші I'd давайте. like to be paid for my troubles. Only fair, I suppose. I can respect your business acumen. Here's a little something for your next trip to Безкоштовно тобі буду Zonko's. допомагати, чи що? Thank you again for your help. I suspect you have a bright future. Спасибки. 500 золотих, непогано за завдання. І 180 100 гривень. Так, які в нас тут ще є додаткові? Там щось мені цей казав. Завдання. Себастьян. Себастьян прислав мені сову і каже, що знайшов щось цікаве в книзі Скрипторія. Він хоче обговорити це в крипті. Киюшки, потім поговоримо. Так. Це у нас в 3 мітлах. Поговорити з Сіроною Райан. Сірона, власне, 3 мітл у Хоксміті надіслала мені сову з проханням зустріти з нею якнайшвидше. Я маю з'ясувати, що їй потрібно. Ну йдемте. Коротше, хлопці і дівчата, я завжди запитував себе, чому от у цієї дівчини такий грубий голос. Hello, Сірони. Sirona. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Отакий голос. Did you Чому ever я find завжди Dog себе Dog? запитував? Оказується, це реально трансгендер. Це, типа, єдиний трансгендер в грі Hogwarts Legacy, це оця Сірона. Тепер мені понятно, чому такий голос. I did, thank you. We had a good conversation. He sends you his best. От такі Glad to hear діла. it. I shan't ask for details of your little chat, and I'll refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be, whatever your plans. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something. I do. I thought you might be just the person to do a favor for my friend Dorothy Sprottle in Upper Hogsfield. I don't believe I've met Mrs. Sprottle. I've seen her a few times since Aidan passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you Чесно скажу, я все одно нічого не And- розумію, про що вони говорять. I'll try to go Добре, and щось see her when I поможемо can. тоді. Aidan was... Щось тобі поможемо, тільки я не знаю що. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Так, поговоріть з Please do Дороті give Dot my Спрутл love. у верхньому Хоксфілді. Окей, поговоримо. Ну що там говорити, правда, треба буде переключити потім, напевно, що. Почекати, хай більше перекладуть, бо я скажу чесно, я нічого не розумію, що там пише. Від слова взагалі. Ну, ні, ну чуть-чуть там розумію, куди ми біжимо хоча б. Так, карта світу. Нам треба сюди. Мені потрібно приїхати в верхній Хоксфілд, поговорити з Доротою Спрут про її потреби Хорклампа і запитати її про скриньку з листами Сірони. Гадаю, я зможу знайти її в хуторі на півночі від Гоксміту. Ага. Давайте сюди перенесемося, далі на мітлі. Я думав, вона бахнула того самогону з мандрагори. Хе, ні. Це реально трансгендер. Тут є навіть лесбі одружені, коли розгадували першу загадку, але в розперекладі казали, що то подруга, а не дружина. Тут да, тут так само казали про те, що... Себастьян з сестрою не близнюки. Тут казали, що просто вони тут є. Насправді вони близнюки в оригіналі. Так, тихо. Щоб нічого не загубити тут. Так, там лабіринт. А де тут цей? Як я тут мандрівний цей вогонь? Не запалив. Upper Hogsfield. Now, where to find Mrs. Sprottle? Wonder who lives here. Bardolph Beaumont should have returned by now. Had by dark Привітки, wizards Дороті. he was. Так, вибачте, ви щось сказали про Бамонта? Excuse me, did you say something about a Bardolph Beaumont? I did. I don't think we've met. I'm Dorothy Sprottle. I was just worrying about Claire Beaumont's brother Bardolph, only he's gone missing. Rumor is he was seen in the forest practicing dark magic. Saw him myself near some I fear he got himself into trouble with the Ashwinders,
especially if he made them a promise he couldn't keep. I'd help search for him myself, but no one will risk encountering Ranrock's loyalists. Ні, ну що, ми можемо, нам не страшно. Так, можливо, я зможу простежити. I can certainly look out for him. Any help would be appreciated. You might speak to Claire first. Perhaps she has some insights that I don't. I can tell you that Bardolph was last seen in the forest wearing a particular woolen jumper, one that Claire knitted herself. Claire will be at her shop if you'd like to speak with her. Тепер з Клер поговорити. Клер, ви де там? Пані Клер. Ти туди? Знаєш, що сталося з Бардольфом Бомонтом? Киюшки. Мені слід дослідити. А дослідимо, давай зараз. Погнали. Знизу, хто там вороги? Заборонений ліс? Це вже тут заборонений ліс, нічого собі. Опа, тут треба... Що це було? Чувак сам свою бочкою підірвав. Хлопці, ви що тут робите? Та й добре, що хоч ви тупенькі трошки. Вже трохи легше. Ага. Що тут нові тепер? Так поняв, з вами треба все одно битися, да? Чи можна не битися? А ну? Це нові зараз вилізуть чи ні? Ні, ніхто не цей. Дуроспівка полетіло воно. Більш ніхто? Не вилазить? Хорошо. Bardolph's woolen jumper. I'm not sure Madame Beaumont would want to know what really happened to him. Значить, вона знайшла вовняний джемпер. Хорошо. Якийсь невідомий предмет для голови. Покажіть, що це Клер Бомонт. Прийшов сюди, він, значить, нарвався на хлопаків. Оцих, получив по сраці. І так і не вижив. Та, тут більш нічого немає? Є записка. Від цього ж мужика. This mentions Inferi, and something about it being Bardolph's turn next. Може якусь пташку зловити чи не будемо? Не будемо. Летіли назад тоді. Розкажемо. А що ми розкажемо? Завдання. Так, мені потрібно повернутися до Верховної і сказати Клер Бомонт про долю її брата, але як мені сказати, що він став інферієм? І що гірше, мені прийшлося його знищити. Це буде складна розмова. Значить він інферієм став, а не вони його вбили. Багато що міняє. Як він ним став? Upper Hogsfield. Now, where to find Mrs. Sprottle? О, ось і вона. Ти ж серйозно говориш мені це зараз. Сподіваюсь, з братом все добре? Да, нормально, в ліс пішов, живе там. Нормально, нормально. Так, мені не здалося, ви згадали поплічників Рангока, так. Давай це. I couldn't help it over here. Did you mention Ranrock's loyalists? I did. Never imagined they'd act this deadly. I'm Claire Beaumont, by the way. Nice to meet you. Ranrock and his followers have set up camp here. No regard for my brother Bardolph dared to stand up to them. And it was simply at my wit's Заперечити, я end. просив, просто не в собі, окейшки.
I'm unfortunate. Much as I would love to be rid of them, I wouldn't want you to risk injury or worse. Please be cautious. Добре, будемо обережніші. Це вже ще нове? Це нове завдання вже почав, я вже попереднє не закінчив. Підожди, гоблінські табори зачисти. Давай спочатку розкажемо тобі за брата. Дуй, що він мертвий. Так, він вирішив розпочати нове життя. I regret to say that Bardolph had been turned into an inferius, and I had to kill him. What? But how could you possibly think that an inferius was my brother Bardolph? That's absurd. He was wearing a woolen jumper, hand-knitted. No, this can't be. Та, може бути. I'm truly sorry. I wish it had been better news. I wish you well, Madame Beaumont. What more could I have done? Oh, Bardolph. Ну маємо, що маємо, а ти що думала? Так. Bardolph, my dear brother. Зачистити гоблінські табори. Де в нас ці гоблінські табори? It seems as though things are getting worse. Best be on my guard. One less human to worry about. Гобліни, здорово! One less human to worry about. Not quiet. Someone's here. You will regret. I won't rest. Що? Заспокоїлись трохи, хлопці. One camp down, one more to go. Так, один ми зачистили. Тепер наступний треба. А нема тут у вас нічого корисного, чи як? Хоч би щось дали. Ну хоча б дали хілочку, це вже хорошо. Більше тут немає нічого? Більше тут немає нічого. Гоблінські табори, давай другий табір, погнали. Not your best Rather unwise coming back this way. You will regret coming. Such arrogance. Seems your art, isn't it? I won't rest. Ну, по одному, хлопаки. I will make you pay. Давай, нападаємо. I won't rest. You only have Ranrock to blame. Both camps cleared. Madame Beaumont will be glad to hear that. Виконано завдання. Revelio. Погнали назад до тої дівки. Тепер можна до Натті піти і зустрітися з Себастьяном. А потім можна піти по головному завданню, правильно? Чи що скажете? Піти на головне. Чи йти тако по додаткових ще трошки. Now, where to find Mrs. Sprottle? I should have done more. А Клер, привітики. Hello, Madame Beaumont. Good news. I was able to clear out Ranrock's camps. You cleared them out? How? Як, з допомогою сили?
I managed to catch them off guard. Можна й додаткові? О, I wish my хорошо. brother could have done what you did. Perhaps he'd still be with me now. I'm especially grateful. You did, for Bardolph, what I could not. You saved our hamlet, my young friend. This will not be forgotten. Я вчити дівчинка, а не юний друже. Ranrock and his lot are unlike any goblins I've ever seen. Так, чи можу я побачити ваші What do you товари, have до for речі? sale? Що ви там продаєте? Покажіть, ну. What are you looking? Thank you. Sincerely. Та ну, оце те ж ти продаєш? Таке собі ти продаєш, чесно I скажу. should have done more. I Краще shall я never тобі forgive продам. myself. Marvelous. I could always use more of these. А решта залишиться в мене. Thank you Нічого for толкового не passing продаєш, продаєш таке собі. Rebellion. Де у нас тут записочка десь є, а ну? Десь тут є замітка. А воно замітка. Десь тутки. Тут таке у нас. Так, сторінка довідника. Гарбузовий сік. Гарбузовий сік — це модний газований напій з гарбузовим ароматом. Фу, я, до речі, не люблю гарбузовий сік. Я знаю одного хлопця, який любить гарбузовий сік. Я гарбузовий соку взагалі не люблю. Ай, блядь, я не встиг. Я хотів на мітлу сісти. І не встиг мітлу вийняти. І то зівмерли. Я хотів отакого. Оба! І сісти на мітлу. А в мене тоді не вийшло, ми розбилися, случайно. Що страшного, на сюжет не впливає. Глянемо, що там по додаткових завданнях. Так, зустрітися з Наті, зустрітися з Себастьяном. Де в нас тут карта? Ми знаходимося аж ось тутки. Тут ще якесь додаткове завдання, справжній друг. Поговорити з Дороті. Чаротворень. А, бляха. Я не це прочитаю. А де тут нам додаткові завдання? Тут зустрітися, от тут з Наті треба зустрітися. Йдемте з Наті, до речі, зустрінемося. Я давно з Наті не був. Скаже, що ми забули про її дружбу. О, то тут і Наті є, тільки її треба буде зачекати. Злазим. Почекаємо трошки. How nice to see you. You are here. Good. Та, здорово, привітики. Is this Mr. Brickle's home? I believe so. He supposedly has evidence against Hallow. We need to speak with him. Поговорити з ним треба, окей. Десь він там хтось з кимось бачив, треба поговорити з пані Бікл. Where could Archie have gone? Здорово. Are you all right? Там все We're добре? looking for Mr. Bickle. Там шукає My містера husband. Бікла. Is dead. He killed him. Oh, I'm terribly sorry, Mrs. Bickle. О, вибачте, звісно, Who дуже killed це your прикро, husband? але хто його вбив? Theophilus Harlow. I'm sure of it. He's been threatening my husband for weeks and... Oh, where is my Чоловіка son? вбили, сина десь немає. Where is Archie? Так. Так, я думаю, з сином все добре. Так, я не здивуюсь, якщо Харлоу забрав його. Давай скажемо, що з He сином must все be добре. around here somewhere. When did you last see him? Archie was home with his father while I was out. His satchel's missing. Hopefully he's just gone wandering, as he's prone to do. I hope he wasn't here when Harlow... when my husband... Do you know which way Archie might have gone? Це Арчі тепер знайти. He has a little hideout in the forest south of here. He never wanders far. But if he witnessed Harlow doing something to his father, I'm afraid to leave, in case he comes back home. Так нічого, ми We'll find знайдемо your твого son, сина. Mrs. Bickle. Please do. My Так, знайдіть husband. схованку Арчі. What will I do? Ходи, будемо шукати When I схованку took the Арчі. letter we found to Officer Singer, she told me about Mr. Bickle. He had been doing the same thing we are, providing Officer Singer with evidence to take down Hallow.
I had hoped to speak with him about what he had found, but we were too late. What did Officer Singer say about the letter you brought her? She thanked me, but she clearly felt that it was not enough. It is a shame that hippogriffs cannot speak. Your friend Highwing could provide all the evidence against Harlow that we need. We will need something more. Revelio. Це схованка його, так. Козлики, ви не бачили цього тут This Арчі? must be little Archie's hideout that Mrs. Bickle mentioned. Archie? Archie Bickle! He would not have done Archie. this to his own hideout. Someone came here looking for him. Revelio may be our only hope of finding out which way he went. Я Ревеліо тут же роблю 150 тисяч раз. There! Archie's footprints. He went во. this way. Бачу. Revelio. I thought we would have found Archie by now. I suspect he'll keep running if he's being followed. If it is Harlow that's pursuing him, I only hope you're right. Men like Harlow would not think twice about killing a child. We must Дитино, find куди ти Archie побігла в quickly. лісі? Ти ж загубишся, доцю. Куди ти тікав оце? Ти тікав чи ти просто кудись біг? Поки не зрозуміло. Що цей Арчі робив? Може він просто грається там, кудись... Тако не скажеш, що він від когось тікав. Чого він тоді в замок туди не побіг? Revelio. Взагалі Ревеліо треба кожен раз робити, чи... Опа! Prepare for a fight. Ну, нападайте. Що? Тишає. По-моєму, там дівка по мені стріляє. I hope Archie didn't cross paths with that wolf pack. Думаєш, Арчі не We зустрівся з should ними? look around. А то не його шльопанці на землі лежать? Revelio. Вроді би не його. Ну він сюди біг. Можливо, да, він не стикнувся з цими. Так, що в нас тут? А от його портфель. Archie's satchel. Why would he leave it behind? He was likely running from Harlow, distracted. Давай This may be a заберемо good портфелю time for хоча б, Revelio принесемо again. жінці. Archie went this way. Опа. Хоч би рюкзак забрали. Ти думаєш, Арчі знайдемо? Я думаю, той Арчі I have вже a bad все. feeling about this. Ми його не Harlow must знайдемо. have a reason for Давай pursuing хоч рюкзак Archie. занесемо жінці, I щоб вона wonder не what Archie горювала. saw. I hope he didn't see Harlow kill his father. He would Скільки never йому років? overcome it. Може це маленький хлопчик. At Прикинь, least зараз not in шукаємо any way Арчі, а I can там такий imagine. мужик 30 років мужицяра бородатий. Але враховуючи рюкзак, значить він ще десь до школи ходить, чи в садочок, чи куди. A fork in Є, the окрім road. Хогвартса, ще We якась will need школа? Revelio again. Multiple sets of footprints. Oh, Ох ти Harlow йо, caught up to пересете. him here. This is not good. They went this way. Дивись, тут скільки слідів. Ціла купа. Ого, дивись, що робиться. Як вони так ходили? От реально, що це за сліди? От хто це так ходить? 2, потім на ліву ногу пригнув, потім на праву ногу пригнув, потім ще раз на праву ногу пригнув, потім одразу на 3 ноги. Ти хто такий? Це Страл. Опа, Страла. Страл, стій. Levioso. Thestrals. They are beautiful, are they not? You can see Thestrals too. Ай, I бляха, witnessed death втік. when I was 9. Saw my first Thestral shortly thereafter. I found comfort in it. I Чекай. still do. I Страл, think those of us who стій! have witnessed death Стій, я тебе deserve хочу some захватити і не... Почекай. І немає як. А бляха! Сестрале, стій! Levioso. Стій, блять! Мать твою за ногу.
А ну ходи сюди, чекай. Стій! А куди на цай ти, блядь, побігла? Ти не бачиш, я тут воюю з фестралами. Де вони? Хочу зловити. Ну чого ти від мене відійшла? А він взагалі воно. Можемо оленя зловити? Оленя ми не зловимо. Боже, на нього так багато всього треба, як його зловити? Чи його заморозити треба було? О, тут ще я бачу. I'm sorry you experienced something like that at so young an age. О, можна було заморозити. Сестрал. Нарешті. Таки зловили. Одного зловимо. You must miss him. My father was a wonderful man. Let us keep moving. Тікай, бо тікаю. Зловимо ще одненько. Так, побігли шукати цього хлопця, бо я вже згубив слідки його. Taking in children now, are we? They have actually. Your name is Bilto! Not my best work, huh? Let it explode! Have totality! Incendio! Ох ти, бля! Чекай, бо мене заморозили. А бляха! Вроді би з усіма розібралися. Думаєте, що там сховали його? Не подобається зима все-таки сіре? А, до речі, зима сірувата чуть-чуть. Ну, хоча б зі снігом, то не така сіра, а без снігу зима це взагалі. Без снігу це прям капець. Хрена в них намети, я вам скажу. Намети ні в року. Знайти Арчі. Легко сказати, важко знайти. Оце туалет, не дай пішов. Півка, ти де там, злазь? Вмреш чи ні? Ні. Чисто так контролююче закляття. Особливого дамагу, до речі, Ру цього не дає. Ви в пічку не запхали, хлопці? Ні, вроді би. Добрий вечір. made a great mistake. Novice luck. You're going to pay for your deeds. Descendo! I'm just
Хто тут ще залишився? Тут не вас не так багато залишилося. Ай, бляха. Aha! Back some more. То ти залишився, так? Да? Ось і усьо. They got what they deserved. Підожди, дай позбираю все. Я чув, десь Арчі кричав, вроді би. Ти де там кричиш? Арчі, ти знизу десь? Де до тебе вниз як пройти? Біжу, малий, не переживай. О боже, ж де засунули в клітку. Archie Bickle, how do you know who I am? Your mother Ми sent us to find від you. твоєї мами прийшли. I'm so glad to see you. Not too loud, Archie. Так, Арчі, не кричи, да. We need to get this open. Alohomora. Арчі, не репетуй, все буде добре. Зима зі снігом настояща, зима без снігу то не зима. Ну да. Борщ без м'яса то є зупа. Хлоп без вусів то є дупа. Ну що, Арчі, йдемо? A man called Harlow. He killed my father. А, We're він so це sorry, бачив. Archie. We won't let him get away with it. But first we need to get you home to your mother. Thank you for saving me. We wouldn't have it any other way, Archie. Now, let's get you home. We know a safe way back. Повернемо Арчі до її мамі, хоча б так буде. Його мамі. Тепер, можливо, нам щось вона розкаже, чи щось нове. А рюкзачок, до речі, чого ми не забрали? Oh, you're safe. Mother? Oh, Mother. Father's friends are in danger. I heard the people who took me talking about them. Which friends, darling? Mr. and Mrs. Rabe. Mr. Filbert. And I think they also said Otto's name. Опа. I shall speak with them. You run inside. Треба захистити їх. Звісно, ми захистимо. Захистимо ж, правда? Your husband's friends may be in danger. Just as he was. How can we help? You've done enough. My husband was a powerful wizard and couldn't defeat Harlow. The last thing we need is that monster coming after you. Так, зрозуміло. Understood. Це що таке? It may be too late for that. I'm afraid Harlow's already after us. Then you needn't anger him further. I assure you, the threat could be a lot worse. Please, please keep your distance. I'm sorry again about your husband, Mrs. Bickle. Thank you. And thank you for bringing Archie home. I Будь can never ласка. repay the two of you for your kindness. Зможете. 500 гривень. Not to worry, Mrs. Ні? Bickle. Не дасте? My father used to say that rain does not fall on one roof alone. We are here to help each other. I must learn more about Mr. Bickle's friends and why Harlow is after them. You'll be Так, hearing їй from me потрібно as soon as дізнатися I know про something. друзів цього Thank you for your мужика help і today. що вони від нього хотіли. Та, Наті, і тобі, будь ласка, дякую. Так, з Натті ми поговорили. Це дуже добре. Теперко треба ще до Себастіна поговорити в крипті. Де в нас тут крипта? Клас захисту, професора Фіга. Клас захисту. Двір трансфігурації. А де тут в крипту дійти? Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ну давай такого. Йдемо до класу захисту, а звітом якось до крипти доберемося. Пішки. I've always said that travel broadens the mind. Тепер можна і до Себастіна. Another detention! О, Another! And at your age! ще одна кричалка. О, да, якраз тут крипта знаходиться.
Так, вежа захисту від темних миста. А, це ж вот. Здорово, Себастьян. You'll never believe what I've learned. Та ніколи не повіриш, що я прочитав. What Розказуй. did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. Evidently, he encouraged teaching dark magic at Hogwarts. Neither the Imperious Curse nor the Killing Curse was unforgivable during his time. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. Так, мені шкода, що я використала Круцію. Я згодна, ми зробили те, що було It необхідно. was hard to do, but casting Crucio was our only option. And I'm glad we did it, because in the spellbook I also found something else. References to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we should tell anyone. Especially Ominous. Ага, нікому нічого не розказувати. Він не зрозуміє. Так, ні слова не I see скажемо. no reason to involve Ominous. I'm glad you agree. When I know more, I shall send an owl. Спасибки. Більше дізнає, потім нам скаже. And don't feel sorry for Ominous. Keeping this to ourselves for now is for his own good. I'll decide what's for my own good. Oh. Ominous, we were just about to get some air. Care to join? You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore you'd never engage in anything to do with dark magic again. No, I didn't. I said I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop, do you? I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. Підслухав. I am not Ого, letting this не go. бий посуду. Добре посварилися, мужики? Аж посуду б'ють за собою. Так, Омініс, що розкажеш? Ominous, Sebastian meant well. I know what I heard. You knew I wouldn't agree with this. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. Poor Anne and Sebastian. That's why I can't understand Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I can't lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Так, книга дає Себастьяну надію. Книга щось там Those туди-сюди. references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin seems promising until it's too late. I hope Sebastian pursues this no further, but if you think he might, please let me know. It would mean a lot. Понятно. Понятно, що ніхрена не понятно. Окейушки, значить. Той хоче книгу використовувати, цей проти того, бо темна магія це хірова. І він проти неї. От такі слізеринці два. Так, йдемо тоді зустрінемося з Поппі Стівінг. Ще зробимо одне головне завдання по сюжету. Ого! Величенько, звісно, але в мене тут є кострик. Багаття, правильно казати. Off on another adventure, are we? Та, здоров. Хто там казав? А, це ти. Зустрітися з Поппі Стівінг. Хто така ця Поппі Стівінг? Де вона тут? Поппі Стівінг? Стівінг. Хто, до речі, це Поппі? Щось я не пригадую. Is Highwing all right? Natty told me what the two of you А, did. це ти! Точно, йо-моє. Тваринок любиш. Поппі, привіт. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. А, це вони про Whatever the саблезубу. poachers are up to, I want Highwing far from it. Гіпогрифа говорить. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. Якісь I новини є? overheard them talking in the Hogshead and,
Did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best-kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poacher spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. Так, цей секрет, щось там Not to я worry, збережу. Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? This way. Слідкувати за Попі. Підожди, Попі. Так, цей шлях занадто холодний для Попі. Слідувати за Попі. Погнали за Попі. Коротше, руку нас переслідує, вона підслуховувала якусь розмову, підслухала, і щось там нас хочуть схватити. Та вроді якби в курсі. Вона хоче показати, я не пойму, що вона хоче показати, я щось це не поняв. Кентаври. Так, будь обережна. Кентаври. Окейшки, будемо обережні. An entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Молодці кентаври, що не переварюєте браконьєрів. He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Ё-моё! That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. Не встигли. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in Не the встигли water. врятувати. А от і браконьєри. Ну тут їх поки нема. Ну хтось в клітці сидить. This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Why wouldn't they take their cages with them when they left? От що вони звідки стікали. Чомусь вони звідси тікали. А чому? Pelts. Poor beasts. Тільки шкур. Still smoking. До сих пір ще димиться. Вони недавно пішли, каже. Це недавно. Revelio. Ще доп'ємо пиво навіть за ними, да? Та ну що? This is goblin metal. Так, метал Seems гоблінів. out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. Трід, ти помниш мене? Вазончик? Ні. Вазончик не пам'ятаю тебе. Anything interesting? Щось цікаве знайшли? Трошки є. Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on Я here. тобі сказав, що ми з гобліном по-любому зустрінемося. I don't have a good feeling about this. Маєш погане відчуття на рахунок цього? Ти скажеш, що будемо з гобліном How do битися. goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures Опа. though. So what are they doing out here?
Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Як, це сюди? Так, увійти в намет? Ого. Погнали. Ну їх тут хватає, тих хлопців ціла купа. Можна якось сюди пройти? Так. Чисто теоретично, да. А можна і... Можна з ними і битися. Ти не хочеш дівку? А де вона, до речі? А, во, ти ззаді. Бляха, вона ж невидима. Прям як я. Той гімнюк нас спалить. Тому треба такого. Ой, бляха, вибач, слухай! Я не хотів. Ой, блядь. Наверно, він не вижив. Я ж чисто заморозити. Чекай. Сховаємося. А він як? Взагалі нас не бачить, чи що? Ти взагалі десь не туди, куди треба дивитися. Так я перший раз побачив, коли ти проходив біошок. Ой, це вже давненько було. Це було так давненько. Не впав? Ні. Так ми того одного живим не лишимо. Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. What is going on here? Only one Що way тут to find out. відбувається? Зараз будемо визначати, що тут відбувається. Десь який карет, тут намет здоровий. Ну, намет маленький, але я думаю, в наметі там місця на 3 стадіона. Тут якісь збори відбуваються, чи що? Йо, пересте, ще й... Якась голова. Ми ще не у всіх речах порилися. Тірку можна і в наметик зайти. Заходимо. Нас тут не зловлять? What in Merlin's name? Ого, дракони б'ються. Are those dragons? Це битви драконів. Йопа. It's a dragon fighting ring. This is Hauntel Hall. The name Ти makes їх якось sense. звільнити? And the secrecy. Може, дракончика буде мати? Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. What I wouldn't give to be in Teleguise right now. I could swear there's something. О, дякую, Романе, за відписочку тобі. Don't know what Victor was thinking, stroking about. Дослідити залу. Давайте дослідимо. Кудою можна... А тут що ти зберігав? Чекай. Ти ж тут щось охороняв, правильно? Ти просто тут стояв. Ага, ти тут просто стояв. Зрозуміло. Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? Ah, they say we go too far. The violence isn't going to get us what we want. I say, if every last wizard is run through with a blade, then violence is going to get me precisely what I want. Sickens me to work alongside any of them. Don't know how Ramrock's stomach's being near Rookwood. Foul beast. Not much longer now. Who's that?
One less human to one. Ну, вроді тихенько все зробили. Ніхто й не почув. Там дракони до сих пір б'ються. Може ми їх таки врятуємо? Було б прикольно. Нікого тут? Дивіться, дракончики які. Що, ви б'єте, ні? Капець. Що за нелюди? Можете закритне поле зняти? Так може звук трохи тихіше зробив, бо голосна музика горі. Ні-ні-ні, нормально, нормально. Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. Бляха, поговорити з Поппі. Де та Поппі? Поппі, що таке сталося? What's going on down there? They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her odds, shall we? Знайдіть ув'язненого дракона. Шукаємо. Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. О, яйця дракона. Can't leave it here, not with the plans they likely have for it. Чекай, яйця дракона, зараз заберемо. Ну, бляха, посунься! Бляха. Чому ми так повільно ходимо? Ага, більше немає місця. Яйця дракона. Зараз заберемо. Яйця дракона є. Просто так в руки не візьмеш, воно гаряче. Ні? Ні, взяли. Здолати браконьєрів. Element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Браконьєри, бляха. Ай-яй-яй. Дівка, ти мені допомагаєш чи не дуже? Щось вона не дуже допомагає. You're the one we're looking for, and you brought a friend. Let's play. Come in. How nice of you to stop by. Привет! Let's get this over. Admirable strength. Has no one ever been found with avoiding our problem? Miserable weed. Are you always this awful? Protect us! I thought you'd at least hold your own. Vicious love. It's not suffering here. Not like yourself. А бляха. You up?
Нарешті. don't have time. We need to free her now before more show up. Підожди. Ти встановив екранізацію на грудах? This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. От тобі маєш. Ого. Тепер люди будуть цього дракона ловити. This way. Хто ж тепер його ловити буде, га? That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. Тільки гра коштувала 900 з копійками. Nothing about this day was expected. Not the goblins and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a... And the poachers saw us, which cannot be good. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. Окейшки. Завдання виконане. Молодці, молодці. 260 очків досвіду. Це непогано. Що там в нас по завданнях кажуть? Попі зустрілися, далі поки мовчать. Почекаємо, що скажуть. Моя поштека прийде. It's time you learned the transformation spell. After you've completed the required tasks, which I'm certain will prove useful in finishing your field guide, attend my class to learn the new spell. Afterwards, we will discuss your progress thus far in the term. Ти будеш ще раз перепроходжувати ігри? Ні, не буду. Я ігри проходжу один раз, наче мені пару раз їх проходити. Я ж стільки не пройшов тих, яких я хотів пройти, що ти навіть це не представляєш. Якесь там нове можемо вивчити. Так. Візлі. Трансформацію можемо вивчити. Зберіть сторінки довідника в підземній гавані. Зберіть сторінки довідника з книги про проміжну трансфігурацію у бібліотеці. Ну давай. Де там нам треба збирати ті сторінки? В бібліотеці. Давай сюди. Треба сторінки позбирати і можемо вивчити таке заклинання. Хорошо, хорошо. Хорошо. І нам спочатку треба в підзем піти зниз, вверх. Класно, класно мене привело. А, вот. Підземна гавань. Нам сюди? Там ми ще не були, до речі. В підземних гаванях. So this is the underground harbor. А де тут сторінки ваші? Щось дзенькнуло. Привітики, A дама. grey lady. I'd say hello, but she doesn't seem particularly social.
tell me. Whispers in my ear. I won't be upset. Так, підземна гавань. Один eyebrow є. to you of anything other than pure joy. Як мені... на ту сторону пройти. Зберіть сторінку довідника з книги про проміжну трансфігурацію в бібліотеці. Це на що? Ага, можемо камінчики кидати, типа. Прикольно. А там серйозний ящик. Треба невидимим бути і тоді до нього підійти. Тут 500 гривень в цьому ящику. О. Я бачив, до речі, тут в кінці тунеля ще щось є. Поплили, глянемо, що тут робиться. Не холодно буде нам так, наче нормально. Можна якось зайти з вулиці? Через вікно залетіти? Відкрити хтось якусь квартирку? Ми то залетимо. Ні? Ну ні, то ні, прийдемо через вхід, прийдеться йти. Від неї завдання хоч не такі важкі, слухайте. Тут зібрати всього-навсього 2 керівництва. Куди тут далі? Так? Ці хлопці забіяки. Як забіяки? Там в основному один мугикає, а другий його б'є. Це що у нас? А, це секретна. Секретна ця. Ми тут вже були. Я там вже все позбирав. Нас тут в бібліотеці не спалять? Можна вночі бути в бібліотеці? Чи зараз який? Зараз ж ніч ж вроді би. Раніше ми вночі ходили, тут не можна було ходити, а тепер хто не звертає уваги. Як таке можливо? О, привет. А бляха, ну чого ти тікаєш? That book Professor Weasley asked me to find should be around. Looking for the book Intermediate Revelio. Transfiguration. О? Professor Weasley asked me to, get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humor me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. На Hence, 5 I питань have відповісти? created a... None of the other students will try it, no Як я тобі відповім на них? А If бляха, that's як the я тобі only на way них I can відповім? convince you to give me that book, then let's get it over with. Splendid! Just a few Ой. questions, and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? Чо? Чо? Давай рандомно наживай. The Golden Snidget. The Snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, which potion is commonly referred to as liquid luck? Huh? The Pepper Up Potion. I'm afraid the answer was Felix Felicis. Since Felix it makes Felicis. the tale of the three brothers involves which magical artifacts? Ну, це давай. Horcruxes. No, the answer was the deathly... According Блядь. to Beedle the Bard, which ball in Quidditch is the largest? The Bludger. I'm sorry, but when a chaser Охренительно. true or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. True. Actually, the answer was false. While Polyjuice potion... Well, I suppose this has gone on long enough. If you're inclined to test your knowledge, and I won't be giving you any more easy... Понял. I don't have time for a quiz at the moment. Let me know if you change your mind.
I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Спасибки. Transfiguration. За книжку. Спасибки тобі. Тепер відійти урок трансфігурації протягом дня треба. Тими питаннями, я тут половину не розумію, що написано, ти мені ще питання задаєш. Походу, каже, потрібен перекладач. Та ні, всі розуміють англійську. Тут і англійську впадло вивчити, чи що? I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. І що там вчити? 2 дня і англійську знаєш. Кстати, тут щось є заховано. Я може хоч кицьку поглажу, заспокоюсь трошки. О, тут треба буде посередині класу поспати. Йо-майо. Давайте тоді. My mother would like to speak with me. I believe she has learned about some of what we've been up to. I'm hoping she may be easier on me if you are there. Так, це питання для тих, хто прям прожений фанів світу Гаррі Поттера. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Прикольно. Now, you all know what to do. Що робити? О, тут це диви, не важке заклинання взагалі. Трансфігурація, як добрий вечір. Бляха. Доволі легке заклинання. Поньк. І метелик получився. Що це таке? Це не метелик, це якось по-інакшому називається. Міль. Не міль, міль маленька. Коротше, мотлик. Буде мотликом це. Щось про драконів хоче Попі поговорити. Призначте нове заклинання, навіщо? Нове заклинання. Давай призначимо його куди? Давай сюди. Що ви скажете, професор? You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed, and frankly, excelling in your schoolwork this year. Ну, конечно, а як же ж? Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you can brew an impressive Edurus potion. Hopefully you won't need it anytime soon, but it is a valuable potion to have when it is needed. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. А ми взагалі вивчили майже все, що можна. Was your extended conversation with Mr. Ollivander after you'd obtained your wand, or subsequent search of the owlery, connected in any way to Professor Fig? Та ні. А? Що відповідати? Professor Fig has encouraged me to explore when I can, in an effort to complete my field guide. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. А, там ще екзамени будуть I'll provide якісь. a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, Окейшки. well done. You are dismissed. Спасибки.
Дякую. Дякую, професоре. О, один. Прикольно, але дуже довго воно заповнюється. Since our visit to Felton, just north of the Forbidden Forest, and I'll explain. Так. My plan with the helmet failed, but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Гоблінська шахта. Bring someone who speaks gobbledygook. Взяти когось, хто гоблінську знає. А ми трошки знаємо. Тіні шахти. Зустрінеться з Себастьяном біля оглядової шахти. Так. Просимо зустрітися з ним під на шахті гоблінів Гогвартс. Скажу, що я привів, хтось розмовляє гобледегук. Поговоріть з замітом. Треба з замітом поговорити. Окейшки. Що ми маємо? Слово мама. Поговорити з Натті поза класною кімнатою ворожіння. Натті вірить, що її мама професора Най могла довідатись, чим ми займалися. Вона сподівається, що її мати буде більш поблажливою, якщо я буду присутнім на їх розмові. Так, поговорити з Попі. Врятувавши дракона з лап банди браконьєрів, Попа готова обговорити наш наступний крок. Вона хоче зустрітися в 3 мітли. Окейшки. Окейшки, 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 окейшки. Я на цьому моменті збережу гру. І на цьому я на сьогодні все-таки стрім завершу. В принципі, доволі багато ми з вами пройшли. Дуже багато. Вам величезне дякую всім за перегляд. Я буду йти відпочивати. Зустрінемося з вами ми завтра. Вам всім гарного вечора. Відпочивайте. Набирайте сил. Будьте здорові, щасливі, багаті та мирно небо над головою. До нових серій, до нових проходжень. Побачимося з вами завтра. Не до кінця, звісно, все переведено. Англійською я не дуже розумію, тому, скоріш за все, я перейду назад на субтитри руснявої. От такі справи. Вам всім посіпки. Дякую за розуміння. До нових зустрічей.